роботи мій 37 років. Після закінчення Львівського медичного університету я працювала в Перемишлянській центральній районній лікарні, а тепер вже майже 30 років я працюю в Золочівській центральній лікарні. Будучи терапевтом, я обслуговувала села Підгороднє, Жуків і Кропивна. Так, як зараз іде реформа в медицині, і кожен пацієнт повинен підписати декларацію з тим лікарем, яким він довіряє, тому я запрошую населення Золочівщини приходити в поліклініку і заключати договір з тим лікарем, якому ви довіряєте.